Трансляция пошла, по идее. Так, група називається Радіо Африка. Це вітайте хлопців, вони прийшли вночі пограти. Гарні, чесні музиканти. До речі, хочу вам сказати, для всіх, хто організовує паралельний мітинг там біля Маріїнського, тут всі приходять співати як волонтери. Не за гроші, а за покликанням і за тим, щоб відстояти свої права і гідність. Так що, хлопці, давайте починаємо. Привіт, Майдан. Зараз ми піднастроїмо нашу апаратуру. Народні мотиви. Так, слова всі знають. Підспівуйте, буде круто. Всі люди старшого покоління так само можуть омолодитися з такою музикою, тому що Майдан всіх робить молодшими.